будь-яка людина, яка в Пакистані має телевізор і просто, наприклад, підключає стандартний пакет телеканалів, там в будь-якому випадку будуть ці російські телеканали. Звісно, про те, як багато людей загинуло з боку російського терору, як багато людей там вони катували, як багато людей були депортовані, про це, звісно, ну, російські ці канали нічого абсолютно не кажуть. Упустили тоді цей момент, коли можна було налагодити цю співпрацю, щоб Центральна Азія не була настільки під впливом Росії. В Казахстані десь 25% населення, якщо я не помиляюся, це люди, які підтримують Україну. Друзі, радий всіх вітати на ютуб-каналі «Ми Україна». Мене звати Максим Сікора. І в наступні 40 хвилин у нас інтерв'ю з надзвичайною людиною. Це наш колега, журналіст Бектур Іскандер, журналіст з Киргизстану. І засновник медіа та освітньої ініціативи «КЛОП». Погодився Бектур поспілкуватися з нами про російський імперіалізм. Давайте назвемо це так. Сьогодні в нас план на гру буде таким, достатньо зрозумілим. Будемо говорити про актуальні події, які відбуваються в Україні і навколо України. Ну і до чого тут Азія, це також дуже для нас важливо, ви все це відчуєте під час розмови. Бектур, раді вас вітати, дякуємо за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Навзаєм, дуже радий вас бачити також. Хочу також зауважити і звернути увагу наших глядачів на те, що Бектур перфектно володіє українською мовою. Тож перше питання, Бектур, де ви вивчили українську мову на такому рівні? Ой, це така довга історія, якщо чесно, але насправді це відбулося просто завдяки тому, що я в якийсь момент почав дуже часто їздити в Україну. І особливо у Львові я стільки часу був, і в якийсь момент я просто почав спілкуватися з друзями українською, і так якось і вивчив. Тобто я ніколи не ходив на жодні курси, просто це через спілкування було. Цікаво, тому що я знаю багато людей, які не просто там часто відвідують Україну, які живуть десятиріччями в Україні і не можуть опанувати українську мову. Тому історія тут якраз в цьому. До речі, в Киргизстані, наскільки я розумію, дві державні мови? На жаль, так. Тобто у нас дуже дивно написано це в Конституції, бо у нас написано, що киргизька мова – це державна мова, а російська мова – офіційна мова. Прям так і написано в Конституції. В чому різниця, якщо чесно, я досі не розумію. Але ідея в тому, що все одно у російської мови, при тому, що вона є офіційною, статус трохи нижчий, ніж у киргизької мови. Тобто у нас прям є закони, наприклад, про рекламу. Це як один із прикладів. І там прям написано, що киргизька мова, вона має бути першою, і там навіть прописано, там, яким шрифтом це має бути прописано і так далі. Тобто у киргизькій мові все одно є пріоритет, але російська мова, вона залишається офіційною. І зараз це трохи змінюється. Якраз один із скандалів, який зараз відбувається навколо нас, він про наш новий закон про державну мову, який прийняли буквально от нещодавно, який зобов'язує всіх посадовців державних, щоб вони мають знати киргизьку мову. І, звісно, одразу почалася реакція з боку Росії, як завжди. Як тільки в країнах Центральної Азії щось роблять таке, що не подобається Росії, одразу з'являються якісь дуже дивні там депутати Держдуми чи хтось такий, хто починає там розганяти про русофобію в Центральній Азії і так далі. І тому я не знаю, що далі буде, але цікаво, що взагалі цей закон був прийнятий. До 2014 року, як ви знаєте, в нас була Революція Гідності, і тоді російські політтехнологи ці карти, так, які вони малювали, штучне розділення України за кольорами, особливо за мовною ознакою. Тоді, мабуть, це був надзвичайний пік якраз оцієї. Це навіть не дискусія, це відверта зрада з приводу поділу українців на перший, другий сорт, якою мовою розмовляють. Скажіть, щось подібне і в Киргизстані також відбувається? Чи питання мови, воно не настільки заполітизоване? Ні, воно дуже політизоване теж, але просто в Киргизстані, я думаю, контекст трохи інший. Хоча в цілому історичні процеси того, як русифікація у нас відбувалася, вони доволі схожі з тим, як це в Україні було. І я думаю, пік русифікації у нас він якраз був в радянський період. І почалося все якраз з 30-х років з сталінських репресій. І якраз в той період дуже багато киргизомовних школ вони були зачинені. І навпаки, особливо в столиці Бішкеку,
майже вся освіта вона була російською мовою, і це було потім протягом декількох десятків літ років. Да? Тобто це прям до 91-го року насправді тривало. І, але ситуація, яка потім вже ну, в часи незалежності у нас, як вона склалася, да? І вона така, що у нас є столиця, яка досі доволі російськомовна. І хоча російською мовою в Киргизстані менше людей спілкуються, ніж киргизькою, якщо просто по кількості дивитись, у російської мови все одно залишається ця привілея, це мова привілеї. Якщо ти розмовляєш російською, це надає насправді там набагато більше можливостей там якусь успішну кар'єру побудувати і так далі. І це ще якраз від радянських часів почалося, і поки що, на жаль, так і залишається. Хоча за останні роки ситуація трохи почала змінюватись. Але в цілому, да, російська, при тому, що вона друга по популярності мови в Киргизстані, але вона залишається такою мовою, яка надає якісь привілеї. А якщо говорити про інформаційний простір, чим він заповнений, цей російськомовний інформаційний простір? Чи присутні там російські пропагандистські канали, скажімо? Ну і далі буде питання, ви розумієте, про російську пропаганду і про інтерпретацію подій в Україні. Абсолютно. Тобто це якраз одна із найбільших проблем в Киргизстані. Це присутність російської пропаганди в нашому просторі. І в першу чергу вона, звісно, спрямована на російськомовне населення в Киргизстані. І коли я в Україні людям кажу взагалі про те, наскільки те, що було в Україні, впливало потім на події в Киргизстані або в Центральній Азії в цілому, багато українців вони не вірять, що це настільки було. Але це реально так було. В 2014 році Росія настільки почала посилювати свій вплив на наш інформаційний простір. І це точно було пов'язано якраз ну, з окупацією Криму і з початком бойових дій да, на Донбасі. Тобто це все було якось... І зараз я розумію просто, що це було ланцюгом просто от, ну, єдиної якоїсь політики, яку Росія почала тоді. І в 2014 році що вони зробили? Вони почали тоді інвестувати набагато більше грошей взагалі в свою інформаційну політику в Центральній Азії. Якраз в 2014 році вони відкрили це державне видання «Спутник», яке почало працювати у всіх просто країнах Центральної Азії, наскільки я пам'ятаю. Мабуть, окрім Туркменістану, але во всіх інших точно ну, працює цей «Спутник». А потім вони почали більше інвестувати ну, взагалі в своє там телебачення, наприклад, і в те, як телебачення російське працює в Центральній Азії. І ще почався, звісно, ну, політичний вплив. І в 15-му році Киргизстан вступив в цей от митний союз, який Росія створила за декілька років до того, і в якому вона якраз хотіла бачити Україну, да, при Януковичі. І, тобто, це все настільки пов'язані події. І наратив був такий, що, по-перше, і цей наратив, він ще насправді з колоніальних часів ще залишиться, що Росія – це такий центр цивілізації, який прийшов до нас, типу, в Центральну Азію, а ми були дикі там азіатські народи, і Росія нам подарувала там, не знаю, і вони потім починають це все розганяти про там, побудувала нам міста, електростанції і так далі. І, звісно, про те, як багато людей загинуло, з боку російського терору, як багато людей там вони катували, як багато людей були депортовані. Про це, звісно, ну, російські ці канали ну, нічого абсолютно не кажуть. Ну і, в принципі, це очікувано. І це от один момент, який пов'язаний з цим. Інший момент, він теж дуже, насправді, сумно це розуміти, це присутність російських державних телеканалів в нашому такому стандартному пакеті телебачення, яке доступне в Киргизстані. І там цей російський перший канал і російський державний канал «Росія», вони по дефолту просто йдуть. Тобто будь-яка людина, яка в Киргизстані має телевізор і просто, наприклад, підключає да, стандартний пакет телеканалів, там в будь-якому випадку будуть ці російські телеканали. І з 14-го року російська пропаганда, і в тому числі в Центральній Азії, вона більше всього була якраз спрямована на те, щоб створити якомога більш негативний образ України. Тобто значна частина взагалі російської пропаганди, вона була реально про Україну. А зараз? А зараз це, звісно, це продовжується.
продовжується. Тобто ось ці всі... Подія, яка відбулася напередодні, зараз ну, це непрості часи, і непрості часи пов'язані в тому числі з техногенною катастрофою, яку спричинили і спровокували російські війська. Ви знаєте, що напередодні вночі була підірвана Каховська ГЕС. Станом на зараз там вже до 1500 будинків затоплені, 80 населених пунктів, вода прибуває. Це виглядає страшенно. Зараз з'являється ще відео про екокатастрофу. Відповідно, мор риби відбувається. Ну, це жахливі речі. Ми в Україні про це зараз багато говоримо. Ви знаєте, що відбувалося навіть засідання Радбез Організації Об'єднаних Націй. Ну і нічого, крім стурбованості. Оцей момент, чи зараз ви бачите, наскільки викривлено він подається якраз російською пропагандою? Якщо чесно, я поки що не встиг послідкувати за тим, як саме російська пропаганда про це розказує. Але з того, що я бачив, звісно, що вони намагаються ну, переконати всіх, що це ніби Україна сама зробила. А для чого, при тому, вони не пояснюють? Чомусь зробили, да? І, звісно, в цьому логіки для України не було б. Я думаю, що ну, доволі багато людей в Киргизстані, в тому числі, розуміють, що ну, це ж... Просто абсолютно якась крива логіка, да? Але вони почали це так робити, і, на жаль, багато людей в Центральній Азії бачать в першу чергу от якраз таку версію. І з цим треба працювати. І це одна із головних, це один із найголовніших зараз напрямків у нашій організації. Це в тому числі протистояти російської інформаційної пропаганді, інформаційної війні, яку вона розпочала насправді. І це протистояти впливу, які Росія робить останні вже ну, скільки 10 років точно, мабуть, і більше. І єдине, що я вважаю ну, позитивною тенденцією, це те, що незалежні медіа в Центральній Азії, більшість незалежних медіа, вони не поширюють в основному ну, російські пропагандистські наративи. Тобто, навпаки, з перших, наприклад, особливо після того, як почалося повномасштабне вторгнення, мені важливо було слідкувати за тим, як незалежні медіа це висвітлюють. І в основному це було якісне висвітлення в тому сенсі, що ну, агресор називався агресором, війна називалася війною, і про там, воєнні злочини з боку російських солдат, про руйнування міст, про інші жахливі речі, які вони робили, про це все більш-менш розказувалося. Тому незалежні медіа – це ну, наша надія якраз на те, що можна протистояти російському інформаційному впливу в нашому регіоні. І я думаю, що зараз дуже важливо, щоб ми знайшли якомога більше ресурсів для того, щоб у цих незалежних медіа був доступ до інформації саме з України. І що ми почали робити, наприклад, в нашій організації? Ми почали організовувати подорожі для журналістів Центральної Азії в Україну з жовтня минулого року. І вже 8 журналістів з Киргизстану і Казахстану вони були в Україні, в тому числі на Херсонщині, одразу після того, як Херсон був деокупований. Це дуже дорого робити. І тут питання реально фінансових ресурсів. Бо зараз організувати логістику подорожі для журналіста з Центральної Азії в Україну – це просто якась неймовірна задача. Бо просто долетіти, при тому, що нам потрібна віза в Євросоюз, якщо це робити через Польщу, там просто на те, щоб організувати спочатку візу, а потім саме подорож в Україну, це дуже складно робити. Але ми робимо все, що можемо. Інший напрямок, який я теж вважаю дуже важливим, це співпрацю безпосередньо з українських журналістів з центральноазіатськими медіа. І це теж такий новий напрямок, який ми плануємо запустити вже цього літа. Бо в плані обміну контентною якоюсь частиною, чи обміну контентом і взагалі таким чином, щоб українські фрілансери, журналісти, репортажисти робили контент для центральноазіатських медіа. Просто я, як людина, яка в Україні за останні 10 років я дуже багато був, одна із тенденцій
яку я бачив всі ці роки, це як в Україні виросло неймовірне, дуже круте покоління молодих журналістів за останні 10 років. І в Україні я знаю як мінімум дві дуже крутих школи для журналістів на базі університетів, де Києво-Могилянська школа і Український католицький університет, які підготували просто покоління таких журналістів, які зараз співпрацюють з найкрутішими медіа зі всього світу. Да? І для мене, наприклад, дуже важливим натхненням для цього проєкту був випуск журналу Time за березень, мені здається. Це на початку березня він вийшов, де головна історія, яка прямо була на обкладинці представлена, да, в журналі, вона була написана українською журналісткою Світланою Славською. І це настільки круто, що українські журналісти почали виходити на такий рівень. Бо коли в 2014 році війна почалася, я тоді теж був в Україні доволі часто, я бачив, як тоді, наприклад, західні медіа ставилися до українських журналістів. І ставлення було таким, що, типу, ми привозимо вам сюди професіоналів, а ви працюєте на нас як, там, тільки як це називається, фіксери, да? Так. Тобто ставлення було таким. І зараз воно змінилося, бо в Україні реально є середовище дуже крутих журналістів. І коли я це побачив, цей приклад, я подумав, окей, а чому б українським журналістам не працювати, в тому числі, на аудиторію країн Центральної Азії, безпосередньо, прям напряму. І ми готові на себе взяти фінансове питання, да? Ми готові платити гонорари на такому конкурентному рівні, бо ми розуміємо, що у центральноазіатських медіа, у незалежних, найкрутіших медіа, які реально намагаються правдиво висвітлювати події, у них просто, скоріше за все, нема бюджету для того, щоб платити конкурентні гонорари. І ми готові це взяти на себе, це одна із місій нашої організації, і просто налагодити цю співпрацю. Бо такого прямого інформаційного обміну не вистачало між нашими регіонами, в принципі, всі роки незалежності наших країн. Ну, зараз... І Росія постійно була між нами. Так, Росія була між, вона і залишається, до речі, от цей фактор Росії. Але ці, да, оскільки можливо, я вірю в цю історію, що такі ефіри, такі інтерв'ю, які відбуваються зараз. Ну, по суті, зараз у нас з вами телеміст міжнародний. Можливо, в нас зараз є також аудиторія із вашої рідної країни, із Киргизстану. Тому трошки про Киргизстан поговоримо. Президент вашої країни Садір Жапаров заявив, що готовий співпрацювати пліч-о-пліч з Європейським Союзом для вирішення спільних проблем, заохочення діалогу та пошуку довгострокових рішень. І тут цікава історія, що, я так розумію, Жапаров, він обіймає свою посаду, це вже другий рік іде. Відбувся референдум в Киргизстані з приводу конституційної реформи. Киргизстан став тепер президентською республікою. Я це сприймаю однозначно. Значить, центральна вертикаль влади вибудовується. Але одночасно змінюється риторика зовнішньої політики. Киргизстан дійсно і влада Киргизстану сьогодні прагне збільшувати відсоток от європейської повістки. На жаль, я боюся, що це не зовсім так, в тому сенсі, що Джапаров, він якимось чином за останній місяць зустрівся просто зі всіма. Бо він і на парад 9 травня з'їздив в Москву. Так, цікава історія. Він поїхав на зустріч з китайським лідером, да, Сі Цзіньпінем, якраз на цей саміт Китаю – Центральна Азія. А потім ми організували в Киргизстані саміт Європейський Союз. Так, і от ми демонструємо зараз це відео, це зустріч з Шарлем Мішелем, бачите, так? Зараз цю картинку. Так. І як це все поєднується? Я думаю, слухайте, тут це, зараз я можу просто годинами розповідати про нашу дуже дивну киргизьку політику. Киргизькі політики завжди намагалися отак от, вони це називали багатовекторна політика. І це ще почалося з 90-х років. Я думаю, це в першу чергу це пояснюється просто тим, що ми бідна країна, в тому числі влада нас не настільки багата насправді, якщо порівнювати з владою інших країн. Да? І для багатьох людей, які займали якісь такі посади в керівництві Киргизстану, це в першу чергу був бізнес.
І це треба розуміти, коли ми говоримо про кирбіську політику, що для людей, і в тому числі для Сатири Джафарова, це в першу чергу, на жаль, бізнес. А ми це підтвердили якраз нашими розслідуваннями, які ми робили про організований злочин в Киргизстані, як він пов'язаний з владою, і як він корумпує нашу владу. У нас в 2019 році вийшло одне із найважливіших розслідувань взагалі в історії Киргизстану. Воно якраз було про, про угрупування кримінальне з Китаю, яке займалося транзитом товарів з Киргизстану, з Китаю через Киргизстан в країни Центральної Азії. І вони просто платили хабари нашій владі. Да? І через митну службу вони це робили, через заступника голови митної служби. Але потім виявилося, що голова цієї групи, да, з Китаю, він має безпосередній контакт з президентом Жээнбеков, тоді це був президент Жээнбеков. А нещодавно він з Садиром Джапаровим був на церемонії відкриття якогось нового будинку в Киргизстані. Тобто Джапаров абсолютно відкрито почав отак от контактувати з людьми, які реально є представниками кримінального світу. Да? І це знову ж демонструє, наскільки для нього це, по-перше, бізнес, наскільки організований злочин має вплив на нашу політику, в тому числі. І тому я завжди сприймав це саме так. Тобто, коли вторгнення повномасштабне почалося, звісно, я почав з першого ж дня слідкувати за тим, як наша влада буде реагувати. І, в принципі, відбулося те, що я й очікував. Вони спочатку були дуже обережні. Бо для них це було шоком, я думаю. Вони не очікували, що настільки вторгнення буде масштабним. І, по-друге, я думаю, перше, за що вони почали хвилюватися, це як це вплине на їхні бізнес-інтереси. Ну, до речі, про бізнес-інтереси. Є заява про ймовірне збільшення постачання нафтопродуктів до Німеччини. Це я от повертаюся до європейської повістки, якраз так. Європейського порядку денного. І там цифри в шестеро можуть бути збільшені. І це більше для Казахстану, Казахстану, Туркменістану важливо. Бо у Киргизстану просто, якщо саме про Киргизстан говорить, у нас просто немає нафти і газу. І це з одного боку, це круто, якщо чесно, бо у нас ніколи не було такої влади, яка б мала там необмежені ресурси для того, щоб подавляти там опозицію, скажімо. Ну, а інші, можливо, ресурси? Інші ресурси Киргизстану? Інші ресурси є, звісно, так. Да. Це починаючи з золота, закінчуючи всіми металами, які потрібні, наприклад, для виробництва техніки. Да. Це одна з причин, чому Китай дуже зацікавлений в наших ресурсах. Бо у нас, наприклад, є кремній, і він дуже потрібен якраз для виробництва всього, починаючи з мікрочипів, там, комп'ютерів і так далі. Для просто неймовірний ринок, да? Для цього є. І я бачу проблему ще й в тому, що реально Китай, і, на жаль, Євросоюз теж. Я просто бачив, наприклад, декілька вже заяв читав від представників Європейського Союзу, які стосуються Центральної Азії. І, на жаль, наприклад, одна з них, я думаю, це була колонка, мені здається, Шарль Мішель це був, але я можу помилятися, яку він опублікував про Казахстан, і він реально починає все з енергетичного сектору. Тобто, і я бачу, що вони вважають це, типу, найголовнішим взагалі напрямком співпраці з Центральною Азією. Але я ризик бачу в тому, що при тому всі інші сектори, вони якось забуваються. Коли починається взагалі розмова про те, якою може бути співпраця між країнами Центральної Азії і Євросоюзом. А я б хотів, щоб ця співпраця, вона охоплювала не тільки енергетичний сектор. Я розумію, що, звісно, Євросоюзу зараз це важливо дуже, да, їм важливо знайти якомога більше альтернатив російським ресурсам. І якщо ми можемо в цьому допомогти, це буде круто. Але при тому я вважаю, що буде набагато ефективніше, якщо Євросоюз буде співпрацювати з нами на інших напрямках теж, в тому числі на гуманітарному, в широкому сенсі цього слова, напрямку взагалі в тому, що стосується і співпраці між громадським суспільством, наприклад, взагалі. І в тому, щоб в освітних проєктах, наприклад, мені дуже цього не вистачає, щоб просто у людей в Центральній Азії було більше доступу до, наприклад, європейської освіти або європейських освітних програм. А все те, що
Колись було, наприклад, почалося в Україні, що, мені здається, дуже допомогло Україні. Знаєте, ми нещодавно спілкувалися, я особисто, з одним опозиційним політиком із Казахстану. Його партія, яка має сьогодні підтримку десь приблизно на рівні там 15% електорату політичного в його цій величезній країні, в них програмна мета, і вони серйозно це от говорять, коли, ну, це, звісно, це певний там рівень популізму, але вони говорять, що 15% казахів бачать цю країну через те, що творить Росія у Європі, навіть як члена Північно-Атлантичного альянсу. І коли ви кажете про те, що ви б хотіли гуманітарної більше підтримки, це автоматично означає, що Киргизстан мав би бути сферою політичного впливу, так, в Середній Азії, в Центральній Азії для Європейського Союзу. Наскільки це взагалі реально? І скільки таких людей, які думають так само, як і ви? Я боюся, що таких людей, які думають, як я, не так багато в Киргизстані, як хотілося б. Але я думаю, що це було б реально. Насправді шанс у нас був. На початку 90-х у Киргизстана був шанс реально. І тоді навіть ми були просто, нас Захід просто тоді обожнював абсолютно. Бо у нас перший наш президент, він починав свій перший термін з дуже крутих подій, насправді. Він потім просто почав теж перетворюватись в якогось авторитарного лідера, я про Оскара Акаєва зараз не кажу. Але він, коли тільки прийшов до влади в 91-му році, він, наприклад, на початку 91-го року він дав дуже цікаве інтерв'ю бостонської газеті Christian Science Monitor, в якій він розказав про те, як він бачить майбутнє Киргизстан як країну, в якій є багато партій, в якій є конкурентна політика, в якій є риночна економіка і так далі. Тобто він сказав все те, що тоді дуже сподобалося насправді західному суспільству. Бо це настільки було незвичайно чути таке від лідера одної з республік, тоді ще в складі Радянського Союзу, бо це був десь березень 91-го року. І як тільки ми стали незалежною країною, США були, наскільки я пам'ятаю, або першою, або другою країною, яка взагалі признала нашу, ну, визначила нашу незалежність. Да? І Акаєв потім поїхав з візитом в США в грудні 91-го. Тобто буквально через скільки там 4 місяці після того, як ми стали незалежною країною. І тоді Захід нас любив дуже сильно. У нас була такий нікнейм у Киргизстану, тоді був островок демократії, де нас так називали всі, що ось от є така країна, в якій реально відбуваються якісь конкурентні політичні процеси, які є розподілені там влади на три гілки, і це більш-менш працює, і багато громадських організацій, в цілому громадське суспільство, воно дуже розвинуте і так далі. І я думаю, тоді у нас реально був дуже-дуже хороший шанс стати якраз таким вікном, да, для європейських інтересів, для європейської політики, для американської політики в Центральній Азії. І ми цим абсолютно не скористалися, по-перше, бо у першого президента почалися знову ж авторитарні якісь тенденції, і на цьому це закінчилося. Потім була інша проблема в тому, що як тільки в 2001 році США почали кампанію в Афганістані, їм була потрібна якась країна для того, щоб для логістики авіабазу. І вони це в Киргизстані зробили. Вони відкрили авіабазу в Киргизстані, авіабаза Манас, яка працювала до 2013 року, якщо я не помиляюсь. І потім почалися такі вже не зовсім правильні, на мій погляд, події з боку США. Бо як тільки вони відкрили авіабазу в Киргизстані, а у нас якраз перша революція потім відбулася, і до влади прийшов Курбанбек Бакіїв, це найкорумпованіший президент, який у нас був в історії, і у якого і його авторитарні тенденції, просто ніхто не може з ним порівнюватись поки що з президентів Киргизстану, але Штати в той момент, вони абсолютно просто перестали звертати увагу на проблеми з правами людини в Киргизстані. І потім, коли якраз Вікілікс був обнародований в 2010 році, виявилося, що
посол США на той момент реально співпрацював, по суті, з нашою владою того періоду і з родиною нашої влади, яка була дуже корумпована. Тобто, я бачу, що всі сторони абсолютно не якось, ну, упустили тоді цей момент, коли можна було налагодити цю співпрацю, щоб Центральна Азія не була настільки під впливом Росії. І Захід зробив багато помилок, і Киргизстан теж, звісно, зробив багато помилок. Але шанс все ще є. Я впевнений, що ми можемо повернутися знову до цього шляху. Зрозуміло. А наскільки зараз, дивіться, з огляду те, що відбувається в Україні, так, це масштабне неспровоковане Україною вторгнення Російської Федерації, яке призвело до, ну, ось такого найбільш масштабного воєнного відкритого конфлікту з часів Другої світової війни. Наскільки сьогодні в Киргизстані говорять, можливо, про те, що Росія може своїми оцими щупальцями десь глибше залазити і в колишні республіки Радянського Союзу, колишнього Радянського Союзу, в тому числі в Киргизстані. Чи є ймовірність того, що ситуація може розхитуватися? А про це почали більше говорити. Зараз набагато саме? Більше, я думаю... Після... Да. Угу. Після початку повномасштабного вторгнення. І я бачу це по... декілька факторів є, по яким я це бачу. По-перше, наприклад, в 2014 році, коли російські військові з'явилися в Криму, в Киргизстані був протест проти окупації Криму. На ньому було 10 людей, напевно, чи 15, щось таке. Тобто не так багато людей тоді звернули увагу. Хоча були люди, звісно, які звернули, але не так багато, як хотілося. Протести, які були у 22-му році, одразу після початку повномасштабного вторгнення, вони були набагато більше. Найбільший протест він зібрав щось від 300 до 400 людей, щось таке, біля російського посольства. Це було на початку березня 22-го року. Проблема в тому єдине, що в Киргизстані нема нормальних і якісних соціологічних якихось досліджень, які показали би, як змінювався настрій, наприклад, населення. Але таке є в Казахстані. І при тому, що я думаю, що в Казахстані і Киргизстані в цілому, з точки зору того, як люди ставляться до російської зовнішньої політики і до російської агресії, до російського імперіалізму в цілому, да? Ставлення в цілому більш-менш однакове. І нещодавно я побачив результати дослідження в Казахстані, і ось що там було цікаво. Більшість населення, вони якось ніяк не ставляться взагалі до російської агресії. Тобто більшість населення якось нейтральна, не зацікавлена просто цією темою. І ми говоримо десь про 65 щось таке відсотків населення. Це більш-менш насправді схоже на правду. В Киргизстані, думаю, це теж так. Для багатьох людей в Киргизстані російська агресія проти України — це війна, яка відбувається десь далеко, і багато людей просто не зовсім розуміють, як це впливає на їхнє життя. І для багатьох людей це просто чергова велика війна, як війна в Сирії, як війна в Афганістані. Тобто десь щось відбувається. І тому наша задача – це якраз пояснити людям в Киргизстані, що насправді ця війна, вона дуже сильно впливає на нас. Ця війна, вона реально, ну, ставить просто нас під загрозу того, що ми втратимо свою свободу, свою незалежність. Але, що цікаво, і в Казахстані, да, там теж так, там десь 65% населення, вони просто не дуже цікавляться, насправді, війною, да, в цілому. Але на другому місці в Казахстані десь 25% населення, якщо я не помиляюся, це люди, які підтримують Україну. І тільки на третьому місці люди, які підтримують Росію. І раніше це було навпаки. Раніше люди, які підтримують Україну, вони були, напевно, на третьому місці, на останньому місці. А проросійських поглядів було більше. Тобто, що зараз змінюється, я думаю, в Киргизстані теж схожа картина, що людей, які прям активно підтримують Росію, я думаю, їх стає все ж менше. Людей, які підтримують активно Україну, їх стало більше. Але поки що більшість населення — це все одно люди, які просто якось, ну, їм байдуже, да? Байдуже. І тому я думаю, якщо ми хочемо реально
робити, як це назвати, навіть не знаю, інформаційний опір, напевно, да? Краще так сказати. Бо я не хочу, щоб ми теж займалися там пропагандою. Да? Це, скоріш за все, інформаційна гігієна. Треба в першу чергу працювати якраз, я думаю, з цією частиною населення, яка просто ніяк не ставиться. Їх зацікавити, їм пояснити, наскільки це важливо насправді для нас. І хотів вас ще запитати, можливо, хтось про це не знає. Скажіть, у Бішкеку є пам'ятники Леніну? Дуже хороший лакмусовий папірець просто для визначення цього пропагандистського впливу Російської Федерації і імперіалізму. Чи є пам'ятники Леніну? І я вам розкажу цікаву історію, бо історія з нашим пам'ятником Леніну, вона прям ілюструє просто цю багатовекторність Киргизстану. Багатовекторність, звісно, в таких лапках, бо це насправді зазвичай це була, скоріш за все, така трохи труслива позиція. Тобто у нас Ленін раніше стояв на центральній площі, і звідти його просто перемістили на іншу площу, яка не є центральна. Тобто Ленін все ще є в Бішкеку. Але він просто не стоїть більше на центральній площі. І, тобто, ми десь сховали це минуле на задньому, на площі, яка з заднього боку історичного музею. Це дуже дивно насправді. Тобто, і коли це робили, це було десь в кінці 90-х чи на початку нульових, мені здається, коли Леніна переносили. А я думаю, що якраз на це і був розрахунок, що з одного боку, не хочемо дратувати там росіян тим, що ми зовсім його, типу, звідти, да, приберемо. А з іншого боку, залишати Леніна на центральній площі теж не хотілося. Тому така у нас історія про Леніна. Зрозуміло. Бектур, ми вам дуже дякуємо. Я особисто вам дуже дякую за те, що ви знайшли час поспілкуватися з нами в рамках наших цих проєктів інтерв'ю. Глядачам нагадаю, що це був Бектур Іскандеров, журналіст з Киргизстану. Дуже цікава людина, яка намагається змінити інформаційну повістку в цій країні для того, щоб киргизи більше знали про правду в Україні. І це якраз одне із завдань, в тому числі і наших проєктів. Для вас цей ефір, це інтерв'ю провів Максим Сікора. Друзі, підпишіться на цей канал, якщо ви не підписані, відзначте дзвіночок, поширте це відео, а також вітаються всі коментарі, які зроблять це відео більш релевантним. Все, до наступних зустрічей, переможемо!